Ваш подвиг житиме у віках. У Дніпрі художники намалювали мурал на честь надзвичайників. Приурочили його до професійного свята – Дня рятувальника. Створював мурал уже відомий у місті стріт-артер «Здесь Рой» разом із командою. Сюжет їм підказали самі рятівники. Над муралом працювали 3 дні. Розташувався він на розі вулиць Володимира Мономаха та Володимира Великого. Спасатели спасають людей. А существует множество ситуаций, когда спасателей кто-то спасает. Да? Вот они выходят живыми, откуда просто невозможно выйти, и они хотели продемонстрировать то, что некая сила, нечто невидимое им помогает. И это невидимое в итоге воплотилось в виде ангела.